Хочу показати вам нашу новинку – черевики Гетьман сезону Демі. Вони виготовлені зі шкіри замші, яка оброблена і просочена водовідштовхуючою рідиною, за рахунок чого вони не будуть промокати. Мають вставки з тканини кордури, які також не промокають, але забезпечують дихання і вентилювання ноги. Посилений прорезиняний носок, який захищає від механічних пошкоджень. Підошва в них маслобензостійка, не горить, з яскраво вираженими протекторами, що забезпечує чудове щеплення з поверхнею. Доступні в розмірах від 39 по 46, а також в трьох кольорах – койот, олива та чорний.